Танк стріляє по своїх. 20 окупантів стали 200-ми. Загарбник розповідає матері, як росіяни знищують свої ж підрозділи та про некомпетентне командування. Головне управління розвідки України опублікувало чергове перехоплення. 20 чоловік було. Ти не ранений? Все нормально? Ні, ні, царапинки взагалі. Господи, пані. Стою тут на хохол, смотрю в ту сторону. О, Господи, горе какое. И то это наш танк ебанул. Два раза выстрелил, и 20 пацанов нахуй. Говорю, блядь, тут командование, как ебать, поймешь, какое, блядь, твари, блядь. Своих же убивают. Урода, блядь, доделали, Господи. Говорю, потери больше, блядь, своих, чем от хохлов, блядь.